Доброго дня, мене звуть Андрій. Я радий вітати вас на першому уроці повноцінного курсу «Англійська з нуля». Цей курс буде включатиме в себе 30 уроків, за які ви отримаєте впевнений рівень А1. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові уроки. У цьому уроці ми розберемо всі звуки в англійській мові, голосні та приголосні, а також дифтонги та правила читання. Ну що, готові починати? Почнемо з алфавіту. Я вам зробив його з транскрипцією, щоб вам було легше сприймати. Давайте тепер з вами разом називемо вголос всі ці літери. Не знаю, як у вас, але у нас була вчителька в школі, яка дала легку і веселу підказку, як їх всі запам'ятати разом та дуже швидко. Вам просто треба їх проспівати. A, B, C, D, E, F, G... H-I-J-K-L-M-N-O-P-Q-R-S-T-U-V-W-X-Y-Z. Вам треба запам'ятати цю мелодію у себе в голові назавжди. Якщо чесно, вже стільки років пройшло, а я все ще пам'ятаю цю мелодію та ментально кажу їй велике дякую за цю пораду. Англійський алфавіт нараховує 26 літер. 6 літер позначає голосні звуки та 21 літера відповідає приголосним звукам. Літера Y може позначати як голосний звук, так і приголосний, в залежності від того, з якими літерами вона поєднується. Британська та американська назви вимови літери Z відрізняються. Британський варіант Z, а американський Z. А тепер ми з вами перейдемо до фонетики. В англійській мові існує 44 звуки, тоді коли літер всього 26. Тому одна і та сама літера в різних положеннях в слові та сполученнях з іншими літерами може читатися по-різному. Для того, щоб точно позначити звуковий склад певного слова і таким чином полегшити опанування іноземної мови, користуються так званою фонетичною транскрипцією. Тобто такою системою умовних графічних позначень, який кожному звукові відповідає один певний знак. Ну що, готові? Почнемо з приголосних звуків. Звук «п». Схоже на український звук «п», тільки більш глухий та вимовляється дещо з придихом. Pull, apple, stop. Звук F. Вимовляється енергійніше за український звук F. Floor, food, fish. Звук T. Схоже на український звук T, однак він вимовляється з придихом та м'якіше за український T. Tree. Stop. Want. Звук the. В українській мові подібний звук відсутній. Кінчик язика розташовується між незамкненими зубами, і в такому положенні намагаємося вимовити український приголосний с. Проштовхуючи повітря між зубами та язиком, такий звук повинен бути схожий на щось між звуками с і ф, ніби ми трохи шепелявимо. Throw, thigh, earth. Звук ч. Схожий на український приголосний звук ч, однак він вимовляється твердіше. Chair, teacher, choice. Звук с. Практично тотожний українському приголосному с. Stop, fast, sit. Звук «ш». Нагадує український приголосний звук «ш», але дещо пом'якшений. «Шу», «шо», «фіш». Звук «к». Схоже на український приголосний «к», однак англійський «к» вимовляється з придихом і в кінці слів звучить чітко. «Walk», «dark», «cup». Звук «б». Схоже на український звук «б», тільки він дзвінкіший, та також вимовляється дещо з придихом. Bad, about, beer. Звук «в». На відміну від українського приголосного звуку «в», цей звук в кінці слів не оглушується. Він вимовляється енергійніше, ніж український «в». При вимові зуби верхньої щелепи повинні торкатися нижньої губи. Wow, observer. Vote.
Звук «д» схожий на український звук «д», однак перед голосними він вимовляється дещо з придихом. Door, food, set. Звук «th». В українській мові подібний звук відсутній. Він нагадує англійський звук «the», однак відрізняється від нього дзвінкістю. They, their, bathe. Звук «дж». Звук вимовляється як український приголосний «дж». Тільки наголос робиться більше на звук «ж». Jog, joy, edge. Звук «з». Звук тотожний з українським приголосним «з». Observer, noise, president. Звук «дж». Відрізняється від англійського приголосного «ш» дзвінкістю і від українського «ж» м'якістю. Вимовляється як щось середнє між «ж» та «ш». Casual, measure, pleasure. Звук «г» схожий на український звук «г», однак він вимовляється менш напружено, а в кінці слів не оглушується. Green, plug, girl. Звук «х» в українській мові подібний звук відсутній. В англійській мові він зустрічається тільки перед голосними, часто на початку слова. Він звучить як легкий, ледь чутний видих, на відміну від українського звуку «х». Цей звук утворюється без участі язика. Heart, head, heart. Звук «м» нагадує український приголосний звук «м», однак при вимові цього звуку губи змикаються щільніше. Money, lamb, my. Звук «н» схожий з українським приголосним звуком «н». Nurse, green, green. Звук «н» звук вимовляється як український «н», однак трохи вниз і дещо протяжливо. Bank, sin. Звук «р» звук схожий на український приголосний «р», однак він вимовляється не так різко та дзвінко. Трохи ковтається, немов вимовляємо його не до кінця, ніби трохи гракавимо. Rule, green, tree. Звук «л» нагадує український приголосний звук «л», тільки в англійській мові він практично завжди твердий. Pull, love, rule. Звук «в». Він м'який, немов не до кінця вимовлений звук «в». Він вимовляється як щось середнє між українськими звуками «у» та «в». Наприклад, в слові «мов». Want, way, where. Звук «ї». Схожий на український приголосний «ї». Однак цей звук вимовляється трохи не до кінця та м'якше, ніж в українській мові. Адже він стоїть перед голосними. Year, yes, yellow. А тепер перейдемо до голосних звуків. Звук «е». В українській мові немає подібного окремого звуку. Цей звук щось середнє між звуками «е» та «а». Під час вимови цього звуку губи трохи розтягнуті. Нижня щелепа опущена, кінчик язика торкається нижніх зубів, а середня частина язика вигнається вверх та вперед. При звичній вимові цей звук більш схожий на український звук «а», а перед носовими «н», «м», «н» він вимовляється більше як звук «е». Head, lamb, apple. Йдемо далі. Звук «а». Звук схожий на український голосний «а», однак при вимові язик відсувається назад до горла, чутно легкий призвук «о». Heart, dark, fast. Йдемо далі. Звук «і». Схожий на довгий голосний звук «і» в українській мові. Seed, green, tree. Звук «і». Вимовляється як короткий голосний звук «і» в українській мові. Sit, green,
Fish. Звук «е» схожий на український голосний звук «е», як, наприклад, в слові «тебе». Head, bed, said. Звук «о» схожий на короткий голосний «о». Для правильної вимови треба починати з положення, як при вимові звуку «а». Далі губи слід дещо округлити і вимовити короткий звук «о». Hot, spot, want. Звук «о» – довгий голосний звук, що схожий з голосним «о» в українській мові. Для правильної вимови треба починати з положення, як при вимові звуку «а». Далі губи слід округлити і трохи витягнути вперед. Трохи опустити нижню щелепу, як раніше, вимовляючи звук «о». При цьому не повинен утворюватися призвук «у». Walk, door, for. Звук «у». На відміну від українського голосного звуку «у», при вимові англійського «у» губи практично не витягуються вперед, однак вони округлюються. Good, put, pull. Звук «у» нагадує український довгий голосний «у», але з призвуком «ю». Food, roll, shoe. Звук «а» звук подібний до українського голосного звуку «а». Cup, love, money. Звук «е» в українській мові відсутній звук, подібний до англійського «е». Його часто можуть помилково порівнювати зі звуками «е» або «о». Цей звук середній між «о» та «йо». При правильній вимові язик піднімається, а його кінчик трохи загнутий доверху. Губи дещо розтягнуті, рот розкритий не широко. Відстань між верхніми та нижніми зубами невелика. Давайте спробуємо. Girl, nurse, earth. Звук «е». Цей звук з'являється в наголошеному положенні і часто піддається впливу сусідніх звуків. Звідси й декілька відтінків звучання цього голосного. Цей звук середній між звуками «е» та «а» на наголошених положеннях. Teacher, observer, about. Так, добре, ви чудово впоралися. А тепер з вами давайте розберемо дифтонги. Дифтонг «a» вимовляється подібно до «a». Вимова починається з голосного звуку «e», що переходить в «i». Однак необхідно слідкувати, щоб утворений звук не був повністю тотожний до українського голосного «e» та приголосного «i». Day, bath, way. Звук «i». Вимова цього дифтонгу починається з голосного звуку «a», що переходить у голосний звук «і». Звучить подібно до «I». Thigh, dice, my. Звук «ау». Дифтонг подібний до звуку сполучення «ау». Вимова починається з голосного звуку «а», що переходить у голосний «у». Останній не вимовляється чітко. Wow, mouth, out. Звук «о». Дифтонг вимовляється близько до звуку сполучення «оу». Вимова починається з голосного звуку, що є чимось середнім між українським голосним «о» та «е». Потім він переходить у голосний «у». Губи на початку дещо розтягуються та округлюються. Давайте спробуємо. Joke, vote, throw. Звук «ой». Вимовляється подібно до звукосполучення «ой». Вимова починається з голосного «о», що перетікає у короткий голосний «ай». Joy, noise, choice. Звук «ear». Дифтонг подібний до звукосполучення «ear» або ж це «ear» в українській мові. Вимова починається з голосного «і», що переходить нейтральний голосний «е», іноді «а». Year, beer,
ear. Вимовляється цей звук подібно до air. Дифтонг починається зі звуку, подібного до e або українського голосного e, що переходить у нейтральний звук, схожий на e або ж a. Chair, where, there. А цей дифтонг у нас where. Дифтонг іноді вимовляється як your. Вимова починається з голосного you, що переходить в нейтральний короткий звук e. Poor. Sure. Cure. Так, дуже добре. Ми розглянули з вами алфавіт, голосні звуки, приголосні та дифтонги. А тепер давайте перейдемо до найголовнішого, до правил читання. А прочитання та вимова деяких букв та буквосполучень залежить від їхнього положення в слові, типу складу та сусідніх букв, точніше, звуків, що передають ці букви. Спочатку, вивчаючи англійську мову, такі правила читання можуть здатися дещо складними для запам'ятовування, але з практикою до таких правил можна буде звертатися все рідше та рідше. Для початківців правила читання та вимови можуть здатися складними. Так, тому що, щоб полегшити вивчання англійської, слід перевіряти правильну вимову нового слова за транскрипцією та запам'ятовувати вимову на слух. А це, як ми знаємо, потребує деякий час. Отже, склади в англійській мові. Всі англійські слова, так само як і українські, можна розділити на склади. Складом, тобто syllable, називається звук чи звукосполучення, що вимовляються разом, одним поштовхом повітря. Як правило, кількість складів у слові відповідає кількості голосних звуків. Склади є складовими частинами слова та впливають на вимову або прочитання слова. Cat, take, carrot, important, syllable. Головну роль в утворенні складу відіграють голосні звуки – vowels. В англійській мові виділяються 6 букв, що позначають голосні звуки. Це у нас e, i, i, o, u та інколи y. Однак фактичних голосних звуків набагато більше, якщо до уваги брати дифтонги, які ми з вами розглянули. А також голосні звуки певних діалектів англійської мови. То їх кількість може перевищувати 20. Під час поділу слова на склади важливо враховувати саме звуки, а не голосні букви, так як не завжди буква може передавати певний звук. Take – дві голосні букви, але голосний звук один, тому один склад, кінцева «і» не вимовляється. Free – дві голосні букви, один голосний звук і один склад, дві «і» не вимовляються, як один довгий звук. Cheese – три голосні букви, але один голосний звук і один склад. Види складів. Закритий склад – closed syllable. Складається з одного голосного звука та завжди закінчується на приголосний. Приголосні звуки. Закритий склад не обов'язково починається з приголосного звуку. In, of, hit, ask, elk, twelfth, dust, cat, light. Відкритий склад – open syllable має один голосний звук, що стоїть в кінці складу. До цієї групи також відносяться склади, що складаються тільки з однією голосною без приголосних звуків. I, e, no, my, we, she, try, dry, cry. Склад з німою i, silent i syllable, має у своєму складі один голосний звук та німу «і». Звук, що не вимовляється, але зазначається на письмі, що стоїть після приголосної в кінці складу. Попри те, що на письмі пишуться дві голосні, такі слова вважаються односкладними. І перший голосний звук вимовляється як у відкритому складі, так само, як і в алфавіті. Eight, eyes, L, take, make, this, time, tune, stroke.
склав з поєднанням декількох голосних – vowel combination сулейбом. Має сполучення двох або трьох голосних звуків, або ж сполучення голосного та приголосного звуків, що разом дають новий звук або звучать злито. Clue, true, day, well, free, die, noise, boy, peace. Склади зі сполученням голосного та букви R. Vowel, R, syllable. Складаються з одного голосного звука, або ж декількох голосних, та приголосного R. Також до цього типу складів відносяться склади, що складаються з голосного, приголосного R та німою I. Or, car, bar, more, care, air, dear, ear, pair. Склад зі сполученням приголосного та LE. Consonant, LE syllable. Вважається окремим складом, попри те, що в кінці складу стоїть німа I. Таке сполучення вважається складом тільки тоді, коли LE стоїть після іншого приголосного. Цей склад зустрічається в словах з двома складами та більше. Able, profitable, miracle, idol, candle, rifle, battle, castle, angle. За кількістю складів англійські слова поділяються на односкладові, двоскладові, трискладові і так далі. Кількість складів може впливати на інтонацію та наголос у слові. Cat, eyes, mouse. Це односкладові, двоскладові. Purple, future, language. Трискладові. Banana, energy, syllable. Чотирискладові. Identical, America, technology. Також склади в англійській мові можуть бути наголошеними або ненаголошеними. В межах одного слова може бути більше одного наголошеного складу. Наголошений склад, тобто stressed syllable, склад, на який падає наголос. Він виділяється інтонаційно. Ненаголошений склад, unstressed syllable, склад без наголосу. Він вимовляється коротше за наголошений склад. About, every, mustache, emphasize. Example, undergrowth. Інколи наголос на складах може відігравати навіть смислорозрізнювальну роль. Ось дивіться. Давайте порівняємо. Discuss – це диск, кидання диску. Present – це подарунок. Але discuss – це обговорювати, а present – представляти. Переходимо з вами до правила читання голосних. Голосні в англійській мові не завжди вимовляються так, як вони називаються в алфавіті. На це впливає положення голосного звуку в слові, тобто вид складу, який утворює цей голосний звук. Слід також зазначити, що англійські слова ніколи не закінчуються на букви I та U. Букви E, I, I, O, U у відкритому складі в більшості випадків читаються відповідно до їх назви в алфавіті. В такому положенні вони вимовляються як довгі голосні звуки. Слід пам'ятати також, що кінцева I, що стоїть після приголосного, ніколи не вимовляється. Тобто це німа «і». Літра «а» – звук «а». Bake, came, paper – звук «е» в кінці слів. Extra, agenda, Canada. Літра «і» – звук «і». He, if, these. Літера I, звук I. Mine, spicy, diving. Літера O, звук O. Go, no, both. Або звук U, або U, короткий. Do, who,
Woman. Літера У, звук U. Use. Cube. Perfume. Літера Y, звук I, у відкритому наголошеному складі. Fry. Sky. Purify. Або І в ненаголошеному складі. Diary. Tidy. Baby. В закритому складі букви E, I, I, O, U здебільшого читаються як короткі голосні звуки. Однак вони вимовляються інакше, ніж у відкритому складі. Літера E. Звук E. Act. Cat. Narrow. Звук E, який часто в ненаголошеному положенні. M. Account. Woman. Звук А, часто під наголосом. Ask. After. Class. Звук О перед приголосними L та В. All. Small. Draw. Звук О. Was. What. Quality. Літера І. Звук Е в наголошеному положенні. Man. Dentist. Depend. Е або ж випадає перед Н. Even. Happen. Taken. Звук У або Ю перед В. New. Nephew. Through. Літера I, але звук І. In. Pig. Kitten. Minister. Звук I. Wild. Mind. Sign. Light. Виняток – це wind. Раніше також вимовлялося як wind. Літера O – звук O. Off. Mock. Possible. Звук O перед L, D та V. Old. Salt. Show. Звук A під наголосом. London. Comfort. Mother. Звук E або ж випадає в ненаголошеному складі, часто перед N. Today. Common. Second. Літера У, звук А. Cup. Sudden. Conduct. Звук У після Б, Ф, П. Boolean. Fool. Push. Літера Y, звук І. Myth. Symbol. Typical. System. Букви E, I, I, O, U перед приголосним R, після якого не вживається інший голосний, читаються як довгі голосні. В британському варіанті англійської мови в таких словах звук R майже не вимовляється, а в американській англійській може вимовлятися. Звук A. Bar. Charge. Marvelous. Звук R. Her, turn, person. Також звук R. Firm, girlish, curly. Звук R зустрічається тільки в одному слові. Bird. O під наголосом. Or, sort, shortage. Звук E в ненаголошеному складі, часто в кінці слова. Forgive. Monitor. Collector. Коли після сполучення голосного та R вживається інша голосна, наприклад, німа I в кінці слова, то вимова голосних змінюється. За нормами британської англійської перед німою кінцевою I приголосний R не вимовляється. Звук R. Care. Daring. Marry.
звук ear. Zero, hear, error. Звук air, there, where та виняток where. Звук I або I, fire, ironic, tire. Звук O, more, boring, oral. Звук U, окрім слова berry. Sure, plural, during. Букви сполучення голосних в англійській мові, якщо вони відносяться до одного складу, мають свої окремі правила вимови, що можуть відрізнятися від мови голосних окремо. В такому випадку слід відрізняти сполучення букв у межах одного складу та збіг таких букв на стику різних складів, та як від цього залежить прочитання слова. Звук A. Rain. Claim. Always. Звук R. Pair. Eclair. Arrow. Звук O. Auto. Fold. Daughter. Звук E. T. Meet. Teaser. Винятки. Break. Breakfast. Звук E. Head. Feather. Wealthy. Pleasure. Винятки. Beat. Read. Lead. Або led. Звук ear. Ear. Nuclear. Clearance. Звук air. Where. Bear. Pair. Sphere. Звук R. Learn. Search. Earth. Звук E. See. Between. Employee. Звук E. Beer. Career. Cheerful. Звук A на голошному складі. Eight. Wait. Day. Звук I або коротка I на голошному складі або в наголошеному передній мові I. Foreign. Receive. Money. Jersey. Звук U або U. Feudal. Neutral. Beauty. Звук your або ur. Euro. Eureka. Plural. Звук I в кінці одного з складових слів або перед закінченням SD. Lie. Try. Fried. Skies. Звук E. Chief. Peace. Field. Звук ear або ear, в основному разом з приголосною N. Opinion. Companion. Million. Звук E. Suspicion. Religion. Illusion. Invitation. Fashion. Falchion. Звук O. Boat. Road. Go. Звук O перед R. Roar. Soar. Board. Звук O. Toe. Slow. Poet. Звук ой. Noise. Voice. Employee. Звук короткий у
або довга у. Зу – цук. Нус. Звук о – довгий. Door – poor. Floor. Звук ау в наголошеному складі. Bound – found. Loud. Звук е в ненаголошеному складі. Fabulous. Mustache. Humor. Довга о. Odd. But. Fat. А тепер давайте перейдемо до правила читання приголосних. Я розповім про найбільш поширені випадки, коли англійські приголосні вимовляються не так, як називаються в алфавіті. Літера B. Не вимовляється в буквосполученнях MB, BT в межах одного складу. Наприклад. Lamb, dead, doubt. Літера C. Звук K. Call, creature, cucumber. Також звук K. Knock, shock, quick. Звук K у сполученні CH в словах грецького походження. Christ, school, archaeology. Звук Ч. Arch, church, cheer. Звук Ш у сполученні CH в словах французького походження. Mustache, champagne, parachute. Звук S перед буквами E, I, Y. Cell, cinema, cyber. Звук Ш. Suspicion, ocean, profession. Літера D не вимовляється у сполучення ND, річі DN в складених словах. Sandwich, Wednesday, handkerchief. Літера G. Звук G. Gun, goose, garlic. Звук G в деяких словах перед E, I, Y, як виняток. Give, get, foggy. Звук G перед E, I, Y. Gin, genius, gymnasium. Не вимовляється в сполученнях GN, GH. Foreign, champagne, light. Звук F. Як виняток буквосполучення GH часто в кінці слів. Laugh, cough, draft, rough, tough, enough, ghost. Це як виняток. Літера H не вимовляється в деяких словах буквосполучення GH. R. Exhaust. Hallelujah. Літера K не вимовляється у сполученні KN. Not. Knife. Knowledge. Літера L не вимовляється у таких сполученнях. Talk. Have. Would. Виняток. Mode. Літера N не вимовляється у сполученні M, N в межах одного складу. Limb, autumn, column. Літера P. Звук F. Буквосполучені P, H. Photo. Physics. Sphere. P не вимовляється у сполученні P, S на початку слова. Psalm. Сюда. Psychiatry. Літера Q. Звук КВ. У сполученні Q, U. Quality. Quick. Quest. Звук К. У сполученні Q, U, I. В кінці слова. В словах французького походження. Technique. Mystic.
Plastic. Літера R. За нормами британсько-англійської мови, буква R не вимовляється в кінці слова перед німою I або іншими приголосними. Car, care, card. Літера S – звук Z, позиція між голосними. User, cause, rise. Звук Ш, букосполучення CH. Show, shame, marshmallow. Звук Ш, букосполучення sure, shone, після приголосних. Assure, impression, compulsion. Звук Ж у сполученні sure, shone, після голосних. Leisure, division, conclusion. Літера Т не читається в кінці деяких слів французького походження, таких як, наприклад, ballet, croissant, bouquet. Звук Th, букосполучення Th між або перед голосними, здебільшого в займенниках. The, other, father. Звук Th, букосполучення Th після приголосних або в кінці слова, на початку інших слів. Filth, twentieth, theater. Звук Ш, букосполучення shown, show, shant, після голосних. Population, initial, patient. Звук Ч у сполученні shton. Question, suggestion, exhaustion. Звук Ч в таких словосполученнях на кінці слова. Culture, natural, century. Літера В не вимовляється в букосполученні VR. Rin, rec, ron. Також не вимовляється в кінці слова в таких словосполученнях. Raw, flow, do. Звук Х букосполучення ху. Ху, whom, whose. Літера Y. Звук Y, якщо Y вживається в якості приголосного на початку складу перед голосним звуком. Year, yellow, beyond. І літера Z, звук Ж перед буквосполученням or, зустрічається рідко. Seizure, agile. Сподіваюся, вам сподобався цей урок, а я бажаю вам гарного дня.